Зараз я покажу вам свою хоробрість у стрибку зі скелі! Річард, горобець, який виріс серед лелек, повертається! Цей день настав! Я нарешті доведу, що здатен повести нашу зграю додому! Да! Привіт, тату! Як сам? Та чи готовий він повести зграю? Рада зграя дійшла згоди, що Річард... Так! ...має бути дискваліфікованим! Так нечесно! Мені не потрібна зграя! Приготуйтесь до нової пригоди! Гляньте на це місце! Я ніколи не бачив нічого подібного! Привіт! Хто ви такі? Ми з біговисько! Ой-ой! Ви маєте принести мені перлину завтра, до того, як тінь від вежі впаде на цю залу! І коли це буде? До заходу сонця! Розкажи більше про цю перлину! А я краще покажу тобі, якщо доженеш! Це не ваша територія. Ми переможемо, Замано. Я допоможу. Ні! Чекай! Це наш останній шанс. Час битви настав. Я тримаю, тримаю! Ми чудова команда. Одне серце, одна душа. Пташиний ульот 2. Ой-ой. У кіно з 20 липня.